Тракторист ледь не втратив ногу. Підірвався на міні на Донеччині. 47-річний чоловік працював у полі, коли під трактором здетонував вибуховий предмет. Трактор перетворився на купу брухту, а чоловік отримав контузію та множинні осколкові поранення. Постраждалого автомобілем швидкої доставили в Дніпро, лікарню імені Мечникова. Зараз він у реанімації. Лікарі кажуть, найбільше постраждала стопа правої ноги. Щоб уникнути ампутації, її довелося складати наново. Йому тільки поставили фіксуючі апарати, які дозволяють подготовить его к дальнейшим операциям, которые проведут в больнице Мечникова травматологи. Необходимо на сегодняшний день помощь реаниматологов в стабилизации состояния. Окулисты проведут операции, постараются спасти глаз. Надеемся, что он не только выживет, еще и вернется тот трудоспособным человеком.